Так, поміняли оснастку, пробуємо відкручувати. Шкіф вперся в головку, наша тримає його. О! Тобто, бачите, від інструмента залежить дуже багато. Є у нас хороший жорсткий інструментик. Показуємо, як відкрутили. Там такий болт на 10. Пробували тоншим грудком, нічого не вийшло. Цей наструмили, Саша тримав пер, я зірвав болт. Метка де була, там і лишилась. Тобто ніхто шківа не підсунув нікуди. Болтик. Той, що тут був. Думаю, що ми його навіть наживемо, щоб він не промазав. Так, шпонки у нас є. Ну, сальник не пускає, але всі радять їх міняти. Ну, радять, то міняємо. Хай не приїдеш. Ми їх заказали. У нас така є фірма. По запчастинках. Ну, що ми маємо? Шпоночка, тут їх, до речі, дві навіть виходить. З протилежного боку якась є. Ні, нема. На чого вона отут виріс? Тут нема на колінвалі виріс. Ой, на розпідвалі. І, до речі, цікава форма розпідвала. Він такий, що буде легко сальник надіти. Навіть над цим японці подумали. Дуже хороший конус тут і тут. Два конуса йде. Тут він вільно має надітись, а тут потім розшити. Не треба ніякого спецінструмента, щоб надіти сальники. Це мені дуже подобається. Шківочок. Метка. До речі, тут одна якась метка є в цьому місці, а рівні тут співставлялись. Ну, шків я не знаю, так не приділю, поношений він чи ні. Треба буде на нього вцепити нового рівня, подивитись, чи немає люфта на ньому. Ідеї не має бути. Не така вже стара машина. Цей шкіф ебоніт, цей металевий. Діаметри відповідно мусять бути такі самі. Хто? Так, ну, можна цю кришечку зняти, подивитися, що під нею. Я зніму. Ну, потім назад, чистанути назад поставити.